Друзі, всім привіт! Сьогодні я зараз спробую розповісти стисло, про що буде відео, донести до вас ту абсурдність ситуації, що взагалі зараз є у нас, створилася, не тільки у нас, а взагалі. Історія про те, як продавці створюють штучний попит на автомобіль, при цьому страждає замовник, ну тобто людина, що хоче купити цей автомобіль, і навіть не завжди може уберегти автопідбір от від цієї ситуації, не можемо. Ми залишились безсильні проти цього. І вішенка на торті – це на всьому цьому попліщі автопідбірники завертають класні машини, тому що їм не дають по 500 доларів з машини. Так, це абсурд, звучить як це абсурд. Але про все по порядку. Зараз розповім, і від історії ви просто охрінієте. Заполіровані моменти. Це дуже неякісне полірування. Скло висічене, звісно, капітально. До речі, з підігрівом його заміна дуже дорога. Ця модель, вона випускається дуже обмеженими партіями. Так, і тут та сама історія. Підкинули свіжі колодки, але диску хама. Автопідборщики обнаглілі до такої степені, що типа ти мені даєш на лапу, а ми тобі рекомендуємо автомобіль. І що то підкрашували, що то тут? Капотом намили все дуже сильно. Дай 500 доларів, щоб вона продалась, тому що я напишу, що вона кілова. Знову підборщик, 5 чоловік було і всі предлагали відкат. Історія для багатьох, вона є така дуже... Початок дуже класний. Альо, мені треба автомобіль, і ось вам кошти, поїдьте подивитися, ось вам об'ява. Все стандартно, але це Volvo, ну ви знаєте мою любов до Volvo, але я про це зараз не буду розганяти. Тут Volvo Ocean Race, це, я зараз спробую розповісти, що це таке. Ця модель, вона випускається дуже обмеженими партіями і лише раз на приблизно 4 роки. Чому так? Тому що вона присвячується завжди... В Швеції є Volvo команда, котра змагання на парусниках у них є. Оце Ocean Race. А Volvo команда для цього випускає під оцю егіду, вона випускає дуже обмежену кількість автомобілів. Вони відрізняються по комплектації, хоча ні, по комплектації ні, а от зовнішні вони відрізняються. Як правило, воно в синьому кольорі. Вішається шильдик Ocean Race, якщо там світлий салон або темний салон, там завжди стрічка синьою ніточкою зроблено. Якщо пасок безпеки, там часто буває синій колір. Все з закосом під океан. Ну, чесно кажучи, про Ocean Race треба додати, що там буває і стрічка помаранчева, буває біла, в залежності від року випуску, коли там щось накуриться цей дизайнер, що робить цей автомобілі, вони були різні. Але комплектація досить унікальна. Але повернемось до замовлення. Ми зараз знаходимося в етапі, коли нам сплатили це замовлення. Ми розуміємо, що хлопець, що хоче купити автомобіль, каже, ось вам об'ява, ось вам кошти, фас вперед дивиться цей автомобіль. Ми поняв-прийняв під козирьок і телефонуємо. Продає автомобіль дівчина. Дівчина бізнесмену, котрої, ну, з часом дуже тяжко, але вона хоче продати автомобіль, ну, напевно, не зважила свої зусилля. Тобто вона розуміє, що треба показати машину, але не навчилася розставляти пріоритети. Ми телефонуємо один день, телефонуємо другий день, вона все зайнята, бізі-бізі, я не можу, вибачте, я зайнята. І треба сказати, що саме по цьому автомобілю у нас паралельно є інше замовлення, вибір під ключ, там вже десь біля 3 тижнів шукають, з'являється нова машина, і наші хлопці також починають телефонувати по цьому автомобілю, бо машина та свіжа, машина класна, машина знатна, вона зачетна. Коротше, тиждень часу проходить, ми не змогли додзвонитися до дівчини, щоб вона показала автомобіль. Ні, ну як, вона відповідає, але домовитись про зустріч у нас не вийшло. І хлопець до цієї автомобіля застиває. Мається на увазі наш замовник. Він просто застиває до цього автомобіля і каже, ну, напевно, не моє. Напевно, хлопці, не треба його дивитися. Ну, і нам треба повернути кошти, тому що послугу ми не виконали. Не тому, що ми не захотіли, тому що так склалися обставини. Але в цей момент з'являється ще один автомобіль Ocean Race, і продається він вже на одному з майданчиків. Я не скажу, що це за майданчик, тому що відео просто не про це. Але хлопець розуміє, що за Ocean Race завжди йде якась охота, і машина по фотографіям виглядає просто бімба. Там представлена машина така, що
розказали, розповіли про цей автомобіль, що такий два в світі, один в Сибірі, більше нікого нема, ми частково оце вичепили. Такого не було навіть у Майкла Джексона. І змушують замовника скинуть $200 передсплату за цей. Він знаходиться в іншому місті, далеко від Києва. Поважаємо інформаційне полі, не буду порушати, не скажу, з якого він міста. Він скидує за неї передсплату. В цей час ми кажемо, цього не робити не потрібно. Тому що це може бути звичайна уловка. І це запросто може бути їхній заробіток. Але тут треба сказати, що перекупи у нас... Окей, не перекупи. Люди, що займаються купівлею і продажею автомобілів, вони стали дуже-дуже кмітливими. І що? Зацікавлені за автомобіль? О, дорогі, вибачте, за цей автомобіль до нас вже їдуть з Дніпра дивитися, тому ви будете вже другі в черзі, тому якщо вам пощастить. Але у нас є одна історія, ви можете скинути за нього передсплату, вони ще ж не приїхали. Та хрін з ним, що вони виїхали, ми до них поставимось так. Виїхали і виїхали. То домовленості такі. Ну, я, напевно, туди пішов, але... На цьому люди грають і кажуть, скидуй нам $200 передсплату, і це буде резервація твого автомобіля. Ми будемо розуміти, що ви дійсно класний дядько, а не такі хлопці з Дніпра. Вони нам кажуть, що вже другий день їдуть, але поки що не приїхали. Тому, якщо ви скидуєте, залізобетонна машина в резерві за вами. Приїжджайте дивитися, приїжджайте, що хочете, то і робіть. Машина стоїть по оверпрайсу. Щоб було зрозуміло, на момент огляду машина коштує 26 копійками. Ну, тобто це трохи вище середини ринка. Це не самий топ, але це і машина не в ринку, вона вище ринка. Людина сплачує за неї передсплату, хоча ми кажемо стоп, не потрібно цього робити. Що ви будете робити, якщо... Машина, кажеться, з'ясується, що вона зовсім не така, як про неї розповідають. Ви розумієте ціну помилки? Ціна помилки – це ваших $200. Так, я все розумію, мені запевнили, сказали тачка, о, хлопці, вам треба поїхати, це підтвердить. Я розумію, що це моя помилка. Буде в разі чого. І от зроблено і зроблено. Наша задача тепер поїхати, подивитися цей автомобіль. Отже, давайте подивимося. Доброго дня. От наш апаратик. Бач, заполіровані моменти, заполіровані бока. Кузов заполірований. І заполірований, скажу так собі, на трієчку. Зараз буду показувати, в чому суть. Заполіровані фари. Так само це видно, бо тут перегріли пластик. От. І він так потріскався. В чому ще недолік даного полірування? Її полірували. От. Була крапля, був скол. Його залили краплею і зверху заполірували. Це рішення продажне, ну, щоб продати авто, а не щоб експлуатувати. Воно вилізе 100%. От як в даному випадку, наприклад. Такі от сколи просто до метала та на голому крилі. Отакі от полоси від полірування по всьому кузові. Це дуже неякісне полірування і таке воно не має бути. Плюс із недоліків скло, яке висічене просто дуже сильно. Це все, де я показую пальцями, це все великі такі січки по склу. А скло, до речі, з підігрівом, його заміна дуже дорога буде, в принципі. Скло висічене, звісно, капітально, плюс кромка, скло, кромка даху теж. Оце все висічені моменти, от просто навіть тут. На ній дубасили нормально по трасі, я хочу сказати. Бампер передній фарбований, от видно навіть. Раковинки, ритвинки і так далі. От на цій та сама історія, от уже пластик перегрітий, пластик потрісканий по фарі знизу. 110, 120, 120, 110, 98. Я кажу вже, що видно, що вона вся заводська. Не знаю, буде видно вам. От на блік, якщо дивитись, наскільки нерівномірна поверхня, це все заполіроване. Далі вон залишили якийсь скотч малярний. Щось кріпили, щось, щоб фарбувати чи що. Колісний диск має дефект від бордюру по колу. Кришку багажника. Її полірували теж. Знімали оці шилди, вона не фарбована, але полірована. Задній бампер погано в зазорі сидить. Задній бампер, до речі, я підозра, що фарбувався, бо якось відрізняється крупність, величина шагріні. Далі 110, 115, 110. Тут теж все по заводу б'ється. По зазорам теж тут порядок всюди. Все більш-менш нормально стоїть. По цьому колесу тут теж бачив такі дефекти. Під відновлення вся кромка.
І на цьому колесі теж є дефекти. Тобто по дисках все з дефектами. Ми маємо в результаті не фарбований кузов повністю, але заполірований і достатньо зношений в плані лакофарбу, в плані подряпин. Все скло в круг, включаючи лобове, оригінальне, але дуже сильно запісочений, вибите скло, вибита кромка даху. Вибита кромка капоту, полірувалися фари, всі диски з дефектами колісні. А, фарбований бампер передній забув. І гальма під питанням. Тобто, особисто для себе я би гальма всі міняв, бо я отаку от штуку не люблю. Гальма – це надійність, гальма – це безпека. Ну, навіть якихось питань не має бути по гальмам. Що стосовно кузова цього автомобіля? Ну, машина, розуміємо, що поки на перший погляд вона вся ціла. Що стосовно підготовки? Ну, такое. Такое, тому що нам є з чим порівняти. Є готують, є взагалі не готують автомобілі. Є готують паскудно, є готують трошки краще. Є роблять так, щоб болт хто побачить. Тут зроблено, ну так, не айс, але на полуочіпись, тому що це зроблено тимчасово. Як це робиться? От є, наприклад, величезний скол. Беруть шприц, беруть іголку, заливають. Оця вся штука засихає, її трошечки наждачною бумагою шліфують і потім поліровочною машинкою убирають. Так робиться в ідеалі. Здесь було без шкури, здесь було просто з поліровочною машинкою. І типа, якщо дивитися там на відстані, таке: ой, машина, клас! Ви цього не побачите, тому що цього не видно. Воно потім вилізе і ви це побачите. Але тут зроблена така історія, що тимчасово. Безліч сколів на капоті. Ми розуміємо, що це, скоріш за всього, у цього автомобіля був величезний трасовий пробіг. Ми дивимося, скільки? 140 пробіг, окей. Біжимо в CarVertical, дивимося, скрін є, чіпляємо, пробіг плюс-мінус сходиться у цього автомобіля. До речі, стосовно CarVertical, ви там бомбили, що європейських автомобілів CarVertical не бачить. У нас зараз паралельно є заявка і я покажу, можна? От прямо зараз є у нас в роботі автомобіль. Класна Volvo, чудово, зачетна. Тут, правда, D4 двигун, але історія трохи не про це. Машина виглядає класно, машина виглядає зачетно. Але дивимося, що з цим автомобілем було в CarVertical. Вкручений пробіг, ми бачимо, це європейська машина. Ми розуміємо, що в 2018 році ця машина була на пробігу 185 тисяч, а в 2020 вона вже була 107. Машина була в Італії, машина знята з обліку, далі машина попадає в Польщу, і з Польщі машина продається, і в Україні, да-да-да-да, мінус 100 тисяч кілометрів. Тобто, вже перше на Любілова по цьому автомобілі було. Я був впевнений, що це було в Європі. Але ми ж тут не для того, повернемось до фотографій. І ось, фотографії, я навіть полистаю і покажу, що цей автомобіль, він мав інший техпаспорт. Тобто ця історія європейська. Це не Америка, як ви топчете, бомбіте. CarVertical, лише Америка, нахер ти рекламуєш цей CarVertical. Друзям кажу, що Європу він також нюхає. Як, да отак, забиваєте він-код автомобіля і бачите. Да, буває таке, що CarVertical не бачить, але є випадки, де він бачить і бачить дуже-дуже багато. Ось Volvo XC60, що у нас на прикладі. Я не кажу, як інші. Он, там є CarVertical і там пробитий автомобіль. Я вам показую реальну історію, що європейські автомобілі пробиваються. Ладно, не будемо рінувати. Посилання внизу. Ось вам промокод. Використовуйте. Ми особисто цим сервісом користуємося. Їдемо далі. Під капотом намили все дуже сильно. Це, в принципі, не дуже прикольно, коли її дуже сильно намивають, бо тут є такі місця, які треба контролювати. ГРМ защолки поломані, так? Да? Ні, міняли, кручено. Кручено? Кришка ззаді трошки є, да, запотівання. Цей впуск, треба дивитися, в якому стані воно по маслу. Не видно нічого, бо все вимито. Це важлива фігня. Да, теплообмінник теж мили, його треба вон робити. З нього вже вон трубки мокрі. Скільки ти теплообмінник перепаковував? 12 з трубками. 12 тисяч, да, оця штучку перепакувати, щоб вона виглядала нормально. Вон є запотівання. Коротше, мили-мили, все одно дещо видно. Це все стружка, блін, з полірування з цього. Це все от воно аж сюди позалітало. Так, тут нічого не кручено у нас. Так, тут у нас порядок. Ну, скажу так, технічно вони, типа, теж міцні, но класно, коли її можна спрогнозувати. Коли тут ясно, що під капотом відбувається. Коли воно тут все намили, ми тут мало що зрозуміємо. Вон видно по обмотці, що тут от з мембрани трошки набиралось.
От тут намивало, тут з-під мембрани було масло. По клапанці, да, от клапанка теж запотіває. По радіаторам, радіатори тут виглядають сухі, нормальні. А, на шторах, да, штори закриті. Інтеркулер, ну, нормальний, не висічений, в принципі, трошки соти загнуті, ну, на порядок. Видно, да, що ремінь ГРМ мінявся. Але так само видно, що проблеми по впуску, ну, запотівання впуска, запотівання клапанки і запотівання теплообмінника. Що каже? Масла нема. Коротше, машина попереджає, що треба долити масло. Це вже прикольно. Так, екологією пахне, труби чисті. Ну, в принципі, працює нормально. Я кажу, що пробіги для цих двигунів, якщо вони обслужені, взагалі не проблема. І 200, і 250 тисяч. Переходимо до салону. Тут теж є цікаві штуки. Трошки втомлена. Так, тут нічого не кручено, не по крилам, не по дверям, по резинці. В принципі, більш-менш нормально. По пластику теж є відчутні потертості. Ці, в принципі, салони, вони дуже міцні самі по собі. Натерта, підготовлена і пофарбована. Пофарбовано покажу, щоб ви бачили оці от нитки. Вони мають бути світлого кольору. Вони пофарбовані в такий рудий. От, в принципі, видно, от зараз видно, що воно пофарбовано. От, тріскається фарба. Тобто оцей ефект а-ля цілого сидіння зробили фарбуванням тріщин і от таких от місць. А отак от воно буде, в принципі, отут так само буде, коли злізе фарба. Плюс тут от ще якісь є сліди. Це фарба, це не відтирається. Не знаю, звідки воно тут взялось, але вона є. Саме цікаве, це кермо, бо кермо зашпакльовано взагалі. От, зараз покажу. От, це імітація рівномірної гладкої поверхні, а насправді, коли це протреться, тут будуть отак виглядати обшивка руля. Так, панорами у нас нема, тут теж бруд в плафоні всередині, що говорить нам про те, що машина була дуже брудна, її підготовлювали, намивали, але не все змогли вимити, бо тут всередині, оце що мутне, це бруд. Опідальний вузол так само. Накладки ці у них завжди міцні, в принципі. Тут по ковроліну. А, так ковролін ще мокрий. Ще вологий ковролін після хімчистки не просох. Да, і тут мокрий, коротше. Пасок нормальний, візуально не погризаний, але я бачу, що він теж хімчищений, бо він такий скомканий дуже сильно. Дверцята задні теж накрутилися. Оце, до речі, оце все стружка від полірування. Це так сильно її полірували. Тут по обшиві порядок, тут порядок. Тут є такі у нас м'ятини зараз. Пару таких коцок серйозних. Тут у нас дитячі сидіння. Ну, типа бустери. Не дитячі, а бустери. Зазвичай задній ряд оцей з бустерами. Саме сидіння значно жорсткіше, ніж без бустерів. Тобто я б особисто собі брав би, якщо дітей немає, або дитячого крісла, я би брав без бустерів, бо тоді задній ряд сильно м'якший. Що така от тут поріз присутній. Некомплектність по коврам. Я бачу, що є стєва коври частково і частково оригінальні. Да, ковролін повністю мокрий ще. Багажний відділ виглядає нормально. Кришка багажника теж не крутилася, проєм теж не фарбований. Ну, бачу, що вже хтось тут їздив дуже часто, бо запиляний дуже сильно поріг. Так, дверцята тут не кручені по обшиві, по дверям тут теж порядок. Теж нормально. А, стояло все ж таки тут крісло дитяче, тоді все зрозуміло, бо от стерто, протерто дуже сильно. Тут теж у нас все добре. Все в заводі. Так само, блін, дуже сильно запилений цей проєм. Ну, коротше, я би просто не казав так, якби їх не бачив, в принципі, які вони бувають. Колега, що скажете? Тобі, кстати, може бути і йоблять. Ну, по пробігу, да, ну, типа... Просто руль фарбовано. По салону фарбоване сидіння, фарбоване кермо, зношений відносно свого пробігу салон. Ну, я бачу, що пробіг може бути її, але до машини просто неохайно ставились, от і все. Її полірували, її відновлювали, хімчистили дуже сильно, детейлили салон. Все одно це видно і помітно.
Тепер сухий остаток по автомобілю. Відверто, машина не удрач. Машина жива, вона ще поїздить. Але фарба з керма залишиться у вас на руках. Фарба з сидіння залишиться у вас на джинсах. Мотор у вас знову обоситься. На ці штуки треба було трошки посунути коштів. Ну, скажімо так, 23-24 ця машина улетіла би, ми би її радили, аж в ладоші би хлопали. Але машина стоїть 26 з копійками. На історію, а давайте, хлопці, щось посунемось. Задаток за цей автомобіль скинутий. Тобто, що відбувається? Люди, що продають автомобіль, вони так закинули удочку. Хтось клюнув, цей крючок вже так глибоко зачепився там десь в горлі. У цієї рибки вони розуміють, що ні, ніякого торгу на автомобілі не буде. Чому не буде? Тому що передсплата вже на руках. Все, вже поїзд ушов. Після того, як ви дасте навіть $50, ніхто, ні за що, ніколи в житті не буде торгуватися. Вже передсплата – це намір про купівлю автомобіля. Це домовленість про те, що ціна підходить. Далі все, що знайдеться, це ваша проблема. Ціна зафіксована. І з точки зору, чесно кажучи, продавців, це була помилка. Ну, я зараз поясню. Машину були готові купити. Не за 26 копійками, дешевше. Я думаю, замовник би пішов навіть і на 25. Хоча ми розуміємо, що там 23-24, машина класна, там ще трошки зробить і все буде чудово. Але жодної копійки не було спущено на цьому автомобілі. Зараз ця машина стоїть вже $25 000. 24 900. А поки ми пишемо коментар, машина подешевшала ще на $100, і це не приділ. Ну, тобто, ця машина, вона дорога ложка к обіду, як то кажуть. І 26, там, ну, припустимо, 300, скільки вона точно коштувала? Та пофіг, скільки вона коштувала. 26 копійками коштувало більше $1000. Машина вже стала дешевше. Я до чого це все розповідаю? Звісно, що можна було і поторгуватися. Але коли замовник зателефонував до продавця з наміром поторгуватися, там відповідь дословно була. Ми знали, що ці автопідборщики завернуть цю автомобілю, тому що ми не дали їм $500 откату. Насправді було зовсім трошечки інакше. Я зараз ставлю шматочок телефонної розмови, коли наш Ярослав телефонував до цього продажника. Алло, добрий ранок. XC60 Volvo, приїхати посмотреть можна? Да. Скажите, я з подбора эту машину, мне клиент заказал посмотреть. Не будет проблемы ее посмотреть? Нормально? Не, а какие же проблемы? Не, ну мало ли, мало кто хочет, чтобы смотрели подборщики. Знаете, подборщик подборщику рознь, своего опыта прошел их 250 человек. И просто когда там новая машина, он говорит, дай $500, чтобы она продалась, потому что я напишу, что она хиловая. Це був перший контакт Ярослава з продавцем. І насправді $500 фігурувало, але зовсім в іншому контексті. Вони сказали «не дам», ну ми звісно, що і не просили. Але він сказав дуже точну фразу «підборщик підборщику рознь». І у нас є безліч прикладів, а є оце останній Женін. Ми вам зараз ставимо ще один приклад того, що підборщик підборщику рознь. Так, друзі, Луцький ринок. Дивлюся для клієнта першого гольфа. Ну, взагалі, гольф 6 Octavia 5. Перший гольф, людина прям напала на мене, що знову підборщик. 5 чоловік було, і всі предлагали откат. Ну, точніше, не предлагали, а випрошували откат. Представляєте, яка ситуація на ринку? І от я приїхав, хочу адекватно, нормально подивитися машину, а людина настроєна вже скептично. Вже конфлікт і так далі. Приходиться поясняти, хто ми, що ми. Але ж ви розумієте, хто такі продавці, як вони до нас відносяться. Тим більше, якщо дійсно в нього 5 разів откат. Так от, до чого я все це розповідаю? Раніше це було деяким жартом. А зараз, ну, дуже багато автопідборщиків обнаглілі такої степені, що типа ти мені даєш на лапу, а ми тобі рекомендуємо автомобіль. Я хочу зазначити, що у нас в системі неможливо цього зробити. А навіть якщо хтось знайде якийсь коридор, я особисто декілька разів на квартал роблю тайні покупки, так сказати, щоб можна було відфільтрувати наших чуваків. Я на це витрачаю безліч коштів. І у нас це просто неможливо в системі. Ну і як з'ясувалося, систему поки що ніхто не налюбив. А взагалі-то, от тим, що підборщики дай нам на лапу, всіх підборщиків ставлять ніже рівня перекупа. І тут я розумію навіть самого лютого перекупу, тому що
нас діти смотрять, на пі починається, на раз і закінчується. У нас дуже багато таких людей в Україні, що купив собі толщиномір і побіг працювати. Про систему якісного сервісу. Я до чого тут? До нас заходять тупо отакі топи. З ноги відкривають двері, ми там платінові чуваки, ми супер-пупер, 9 хвилин співбесіда, і вони просто діти. Розвертаються, уходять, тому що вони не розуміють, як ми досягли такого рівня, знаходячись у нас по сервісу. Тому над сервісом ми заморачуємося. Я розумію, що він не ідеальний, але ми заморачуємось. І я вас запевнюю, що пройде час, наш сервіс буде найкращий. Пам'ятаєте, на початку я розповідав про синій Ocean Race, що є такий автомобіль. Ну, насправді, між цим замовленням і оглядом автомобілем пройшло вже там дня 3 чи 4, і ця історія вже забута. Але ми добралися до синього автомобіля, і людина, для котрого ми дивилися цей Ocean Race синього кольору, йому треба просто XC60, а цьому потрібен лише Ocean Race. Чому так, потім я після відео розповім, а зараз пропоную, давайте я вам покажу, що це була за жемчужина, котру ми чекали там майже 2 тижні, щоб дівчинка знайшла віконце в своєму щільному графіку і показала свою квіточку. Вот это Volvo Ocean Race, которая синяя. Значит, у нее крашено переднее левое крыло, передняя левая дверь. Ну, бампер немножко висит, так как у всех немножко есть высечка. По фарам, по бамперу, по ходовым огням. По капоту есть немного тоже высечки. Интеркулер целый. Капот крашеный. Косметика, тут без шпаклевки. Значит, здесь, ну, бампер тоже крашеный. Значит, здесь тоже немножко он висит, в принципе. Ничего страшного. Крыло тоже крашеное, тоже косметику. Это снималось. Дверь тоже крашена, тоже косметика, без шпаклевки. Это переклеивалось. Диски тоже вот начали. Ну, они все диски эти с этими полками будет лак облазить у них. Стойка целая, целая. Двери не крутили. Задние двери тоже не снимались. Значит, ее тут пооббивало немного. И что-то подкрашивали, что-то тут. Диск здесь тоже вот облез лак вовнутряне. Так, здесь тоже вот какой-то момент. Так, значит, у нее капот крученный, снимали его. Крылья подкручивали, крыло подкручивали. Значит, по мотору. Похоже, что ГРМ менялся, антифриз чистый. Он вот обливается маслом, сзади, ну, крышка. Она течет, ее надо переуплотнять уже, потому что она течет туда на коллектор. Проблему здесь уже пофиксили. Тут сделали что-то с силиконом, укрепили, отсюда не течет. Вот клапан, по-моему, течет здесь. Переуплотнять крышку, сразу заменять все резинки. Поменять резинку под масляным стаканом. Теплообменник, он сухой, но по годам его бы уже поменять, конечно. Здесь крыло тоже это подкручивали. Капот тоже крепился. Сиденье хорошее, боковушка тоже хорошая. Есть тут легкие замятости, но... Еще серьезно, Ocean Race, все, руль оригинал, моментами тут чуть-чуть подтертый он, есть тут мелкие царапины на панели, здесь тоже немного побито ремнем, сзади бустера есть, без подогрева сидений, подлокотник тоже в нормальном состоянии, пару пятен на потолке есть, карта целая, кнопка, ручка, все здесь хорошо. Сиденье в хорошем состоянии, боковушки, само седалище, ремень 15, коврик, ковер сам целый. Значит, запаска тоже есть, она обесшумлена частично, чуть-чуть немножко ее обесшумили. Обесшумили сразу, да, ее? Или вы не знаете? Почти сразу. Угу. Тоже немножко. Так, по Вольве, значит, по передней ходовой вопросов нет. В коробке поддон сухой, поддон двигателя сухой, по турбине он есть. Запотевание, немножко ржавенький подрамник. Вот эти салимблоки продольные, вот этот, который еле видно, он целый, но он отслоился по годам уже от обоймы. То есть он еще будет ездить, он не будет стучать. Надо будет потом его заменить, трубы чистые у него, экраны все целые. Такой подпотевший задний редуктор. Так с него не течет, но не замыли, когда меняли. В нишах там ржавчины никакой нету, пороги целые у нее. Подзапотевшая рейка, ну это нельзя сказать, что запотела она.
Есть такой легкий налет. Экран немножко подмятый. Цей автомобіль дивилися іншому замовнику. Як я вже казав, тут замовлення під ключ. І важливо помітити, замітити і сказати, напевно, ось підібрав слово, що це йому просто був треба XC60. А це XC60 Ocean Race. Тобто ця машина, ну, з іншої колекції, скажімо так. І він був готовий купити цю іншу колекцію, якби цей автомобіль був класний, і бездоганний, і просто ідеальний. Але машина трошки не ідеальна, тому він йому не підійшов. Він не гнався за Ocean Race. Йому треба було просто XC60. І, до речі, треба сказати, що це замовлення вже закрите. І закрите воно автомобілем Air Design за 22 тисячі. Я чому акцентую на цьому увагу? Тому що ми розуміємось на ринку, і якщо буде казати, що ми трохи в цьому плаваємо, то ми точно розуміємось, що ми робимо. Ну, 25 і 22, трохи різниця є. Тому людина прийняв рішення, що ну накукуй мені цей Ocean Race, якщо трошки не вистачає коштів, я куплю за 22 і буде у мене класна, зачетна тачка. Але ми пам'ятаємо, що у нас є замовник, котрому треба Ocean Race. Ну, той, що ми дивились, чорно-синій. Ну, він чорний на відео, хоча, якщо подивитися очами, він такий темно-темно-синій. Неважливо. Так от, цьому замовнику ми абсолютно безкоштовно пропонуємо подивитися на цей автомобіль. Ну, може зайде, тому що людина, він же ж хоче саме Ocean Race. Тим паче, він хотів його колись подивитися, і тому абсолютно безкоштовно ми видаємо йому цю інформацію. Можливо, зайде клас. Не зайде, ну, значить, не зійшло. Коротше, не зайшло і йому це авто. Я просто хотів ще трошки порозганять, але, напевно, відео і так вже дуже довго йде. Тому я дуже багато розганять не буду. Ми можемо сказати, що одному той, що розраховував на 25 машину, знайшли за 22, а той, що був готовий купити за 26 копійками, ми розуміємо, що ми йому, не вважаючи на те, що він закинув туди $200 на цей автомобіль, зарезервував, як зараз це можна казати, ми зекономили все одно більше коштів, тому що цей автомобіль зараз продається набагато менше. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах і всім пока-пока. А хреново, що у мене не Ocean Race.